Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Олег Соловкін. В ефірі проект «Інтерв'ю дня». А от говорити сьогодні будемо про літературу. Справа у тому, що із 7 по 9 червня в Одеській національній науковій бібліотеці відбудеться 20-та всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». Зазначу, що під час заходу свою продукцію представлятимуть близько 100 вітчизняних видавництв на будь-які смаки та вподобання. Саме тут ви зможете зустріти провідних письменників, ілюстраторів, літературу і мистецтвознавців. Окрім того, на гостей та учасників виставки чекає виїзне свято української книги. Тож про усе це і докладно у найближчі 20 хвилин нам розкаже генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Сьогодні вона гість нашої студії. Пані Ірино, вам добрий вечір. Вітаю. Дякую, що до нас зазирнули. Буквально декілька днів залишається до, на мій погляд, масштабного літературного заходу, який за рахунком вже аж 20-й. А це означає, що одесити читають, причому читають саме книжки. Давайте почнемо з короткої історії виникнення цього форуму. Хто був його ініціатором? Чому для його проведення було обрано саме Одесу та стіни цієї бібліотеки? І яка динаміка прослідковується в його роботі за період існування? Прошу вас. 20 років тому колишній керівник Одеської національної наукової бібліотеки Ольга Федорівна Батушанська у співдружності з президентом Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Олександром Афоніним і директором Книжкової палати України, який опікується питаннями поліграфічної продукції, Миколою Івановичем Сенченком, народили цей захід, цю ідею представити доробок вітчизняних видавництв на території Одещини. Угу. Одеська національна наукова бібліотека перебуває в сфері підпорядкування Міністерства культури. В нас є певні організаційні можливості, які дозволяють це зробити на високому рівні. І цей захід, який 20 років тому розпочався невеличкою виставкою, в якій взяли участь близько 20 видавництв, а нині виріс до великої потужної події загальнодержавного рівня, участь в організації, якою беруть величезна кількість партнерів, співорганізаторів. І завдяки цій підтримці і співучасті, і розумінню важливості тої ідеї, ми сьогодні раді представити одеситам, мешканцям Одещини таке прекрасне свято, яке вже вируватиме не тільки в стінах Одеської національної наукової бібліотеки, а в бібліотеках міста, в кав'ярнях, в музеях. Кількість локацій з кожним роком зростає, я з радістю це констатую. Тож, яку літературу готуєте одеському читачеві на вибір цього разу? Література на вподобання будь-якому читачеві, і дитяча, і доросла, наукова, популярна і наукова, навчальна, освітня, просвітницька, культурологічна, мистецтвознавча. Насправді, як читач, я сама найрізноманітніша. З кожного року ми бачимо найсвіжіші книжкові новинки. Це насправді хороший такий момент, коли читач може побачити ще теплі з-під верстата книжки, які вийшли на території України будь-якою мовою, зробити це вільно, без обмежень. Вхід на всі заходи форуму, він безкоштовний, це було всі роки. Я сподіваюся, що ми збережемо цю добру традицію на довгі роки вперед. Слухайте, взагалі ж Одеса, вона ж прискіплива у всьому, погоджуєтесь? Одеса? Так. Безумовно, таке є особливості. Таке місто непросте. Особливості в цього свята також відчуваються, і коли ми підводимо підсумки, щороку ми завершуємо роботу форуму таким дружньою бесідою з нашими учасниками, з видавцями, зі співорганізаторами, ділимося враженнями. І одного разу прозвучала така думка: Одеса, Одеський книжковий форум – це мінімум бізнесу, максимум душі. Автори, видавці, бізнесмени приїжджають в Одесу, аби побачити, зустрітися зі своїми читачами. Це найголовніший такий контакт. А наша радість бібліотекарів в тому, що бібліотека стає таким затребуваною площадкою, майданчиком для цих зустрічей. І насправді зростання кількості відвідувань цих подій, воно говорить нам про те, що ця робота потрібна одеситам, мешканцям Одещини. І це прекрасне свідчення того, що ми потрібні і ми спроможні робити цю роботу. Це головне. Я чому кажу прискіпливо, тому що взагалі нам одеситам складно догодити, а тут такий широчений вибір, що не догодити просто неможливо. От що, до речі, сьогодні просто модно читати? Я знаю, що ви зараз кажете, що читати взагалі модно, а все ж таки, чим книголюби цікавляться найбільше?
Ну, з тої статистики видачі документів, якими володіють наша бібліотека, ми розуміємо, що науково-популярна література, джерела з історії Одеси, України, з мистецтвознавства, з, скажімо так, за тою тематикою, суспільно-політична література, така тематика, вона є найбільш затребуваною, якщо ми говоримо про фонди нашої книгозбірні. Стосовно тих здобутків форуму, що найкраще запитують наші відвідувачі цієї виставки. Ми широко ведемо таку статистику, ми опитуємо наших відвідувачів, ми аналізуємо ці дані і розуміємо, що дуже різний попит у наших відвідувачів. Люди приходять і знаходять для себе книжки, навіть, що найцікавіше, малотиражна література, яку не знайдеш в широкому продажу. Люди знаходять свого видавця, люди приходять за літературою навчальною, якої не так, можливо, багато. І це нова література, різними мовами. В цьому році в літератури різними мовами буде більше. Ми в рамках того конкурсу, який проводиться щороку, краща книга виставки форум «Українська книга на Одещині», працює журі і ввели окрему номінацію для перекладної літератури за ці містки літературної дружби, які зміцнюють з кожним роком. У нас буде відзначено видання «Переклад» з латиської мови. Я не хочу розкривати всі таємнички, але ці видання будуть. Переклади з болгарської мови у нас будуть, книжки перекладені з грузинської мови. Ми презентуватиме ці доробки, тобто в програмі форуму, і кожен бажаючий може переглянути ту програму. Вона доступна вже на сайті Одеської національної наукової бібліотеки, на її сторінках, в соціальних мережах. Молодці. І вона доступна і буде також можливість під час відвідування виставки форуму подивитися. Вона буде в великому форматі роздрукована, і будуть працювати інформаційне бюро, які допоможуть зорієнтуватися відвідувачам. І це мені дуже приємно. Ми от цю співдружність культур ми зміцнюємо саме такими теж подіями. Для нас це дуже приємно. А що показує час? От саме українська книга на Одещині набирає популярності? Та взагалі, чи багато книжок продається під час проведення виставки? Ну, фактично, скажімо так, Захід не несе комерційної мети, і, скажімо так, і мені складно коментувати, оскільки це не зовсім завдання бібліотеки. Наше завдання – створити той майданчик зустрічі авторів. У цьому році приїжджає багато авторів. Понад 60 зустрічей відбувається в рамках української книги на Одещині. Близько 40 доповідей і подій прозвучать під час Одеса бібліосаміту. Це окремий напрямок подій інтелект-форуму, який поєднав ці два напрямки потужних. І ми розуміємо, що цією подією, цим заходом ми задовольняємо потреби, як професійні потреби в розвитку бібліотекарів, музейників, архівістів, людей, які працюють в царині популяризації книги і читання, а також презентації видавничого доробку, стимулювання попиту на читання. І все ж таки, от яке ставлення саме до української книги? Ну, скажімо так, в нашій бібліотеці представлена різна література. Останні надходження, останніх 10 років, мені здається, це важливо відзначити, україномовної літератури більше. Але і попит на неї зростає. Це студентство, це люди, які приходять познайомитися з видавничими доробками останніх років, оскільки ця можливість бібліотеці надається. Ми отримуємо обов'язковий примірник видань, які виходять в Україні, і не кожна бібліотека може його закупити. В нас воно майже в повному обсязі надходить. І також працюють державні програми «Українська книга». І це дозволяє наповнювати сучасними виданнями, які виходять в Україні різними мовами. Але статистика говорить про те, що надходження останніх років 5-10 тому, вони україномовні, і вони користуються попитом навіть іноземних читачів, іноземців, які приходять сьогодні в зали бібліотеки. Наскільки я знаю, шанувальникам літератури рідного краю доробок представлять свої письменники Одещини. А от про сучасну Одесу пишуть? Та взагалі, хто ці автори? Пишуть і про сучасну Одесу, і про історію Одеси. Ми будемо бачити в рамках програми виставки форум «Українська книга на Одещині» і історію Одеси, розкрито на сторінках книжкових видань, підготовлені різними авторами. І про сучасну Одесу. Так, насправді є такий хороший пул одеських авторів, які народжують сучасну одеську плеяду в вітчизняній літературі. Ці автори вертуються і в рамках Одеської письменницької організації, відділення Національної спілки письменників України. І величезна кількість авторів публікується у виданнях Всемірного клубу одеситів. І насправді мені здається, що ця одеська плеяда, вона доволі потужно представлена, і вона відома в Україні і за кордоном. Це дуже приємно. Автори, взагалі, вони молоді чи вже такі дорослі, із досвідом?
Різні люди. Творчість немає. Є молоді автори. Є молоді автори, яких презентуємо. Є навіть надмолоді. У нас представлено видання журналу для підлітків. Ми також відзначили це видання, періодичне видання, започатковане студією «Мінібос». Ми розуміємо, що молодь готова писати, і найбільше з того, що вона має думки, які вона викладає, їх цікаво читати. Це такий зріз їхніх інтересів, їхніх вподобань, їхніх мрінь. І я розумію, що в одеської літератури є майбутнє, і майбутнє – це дуже цікаве. От ви кажете, що молодь готова писати, чи готова молодь читати? Скажімо так, нас, я думаю, підтримують в цьому наші колеги, які працюють з юнацтвом. Є Одеська обласна бібліотека для юнацтва, для дітей. Ми потужно співпрацюємо. Я знаю, що в них проходять неймовірні події саме для цієї вікової категорії. І я знаю, що вони не сумують. Їхні стіни наповнені сміхом, цікавістю, радістю, подіями. І я хочу сказати, що цей світовий тренд, коли в публічних бібліотеках вирує життя, доступ до книжок, до подій, до зустрічі, до саморозвитку – це хороший такий тренд, який підтримують і одеські бібліотеки теж. І з чого саме почнеться відкриття виставки форуму та які локації вирішили задіяти для проведення заходу? Ми відкриваємо в українську цей форум, відкриваємо об 11 годині урочистим відкриттям в головному корпусі Одеської національної наукової бібліотеки. Пастера 13. На Пастера 13. Я запрошую всіх, вхід вільний, я нагадую. І в читальному залі буде представлена виставка книжкових видань. В багатьох приміщеннях бібліотеки відбуватимуться презентації, зустрічі з авторами, майстер-класи. Ми задіємо, на щастя, ще вдалося задіяти декілька локацій, яких раніше в бібліотеках було по-іншому використовувати це приміщення. І найбільше тішимося з того, що ми традиційно розпочинаємо сезон роботи літнього читального залу «Літера», який ми в минулому році вперше тестували, працювали. В цьому році за підтримки партнерів проєкту, за підтримки краудфандингової платформи «Мій город», ми розпочинаємо роботу в такому форматі легкого доступу до періодичних видань. У нас прекрасні партнери, ми про це будемо говорити на відкритті. Я рада, що події форуму виплескуються за стіни фізичної тої будівлі, пам'ятки архітектури національного значення, і вона нам дозволяє розширити межі. Також перед бібліотекою, майданчику будуть відбуватися мистецький ярмарок. Це дозволить провести змістовне дозвілля з дітьми, з всією родиною. Це і соломоплетіння, деякі ще інші практики, які допоможуть засвоїти фахівці Одеського центру української культури. І багато іншого відбуватиметься в ці дні в бібліотеці. Насправді, і не тільки в бібліотеці, я знов-таки закликаю знайомлюватися з програмою, оскільки в бібліотеках міста по 4-5 презентацій і зустрічей відбувається. Ми також виїжджаємо за межі Одеси. Це така прекрасна традиція форуму. Кожного року ми виїжджаємо в один із районних центрів чи населених пунктів Одещини. Минулого року це був Овідіополь, якщо так, я не помиляюсь. Так, прекрасна подія. І ми в деякі районні центри ми виїжджали по декілька разів, а в цьому році вперше ми їдемо в Вилкове. Презентуємо там 4 події і одну професійну зустріч для керівників бібліотек, зміни в публічних бібліотеках в умовах територіальної реформи. Тобто ми допомагаємо і собі засвоїти нові практики, поділитися досвідом. Приїжджають бібліотекарі з усієї України і за кордону. Ми обговорюємо практику впровадження інновацій. Насправді від того виграє все суспільство. Тобто від тих зустрічей бібліотекарів, я сподіваюся, що ми даємо такий поштовх, ділимось досвідом. Мені приємно, що наші вилківські колеги з радістю підхопили цю ідею, вони готують ці події, дитячу програму та інші. І я сподіваюся, що це свято їм запам'ятається надовго. Яких провідних сучасних письменників можна буде зустріти на виставці та які питання підійматимуть учасники цього форуму? Ключовим гостем, я б сказала, запрошеним гостем форуму є письменник Белетрист Успішний, письменник, який відомий багатьом і одеситам, в тому числі Андрій Кокотюха. Ми зустрічатимося з ним в перший день форуму і запропонуємо такий формат творчої зустрічі, оскільки книжок у цього автора потужний такий доробок, і ми будемо говорити, знайомитися з ним. Більше, здається, понад 25 книжок і у наших фондах бібліотеки. Ми заодно перевіримо, чи звіримо це надходження. І це буде прекрасні зустрічі. І одеські автори будуть представлені, маститі. Володимир Рудківський з «Синіми водами», це лауреат національної премії. І Олекса Різників, і пані Ярослава Різникова представить книжку «Радуниця». Насправді, мені вкрай важливо те, що приїдуть і вітчизняні
метри, скажімо так, відомі за кордоном, і письменники, які стали зірками на теренах Одещини. Люди, які зросли на цій землі, нині будуть ділитися своїм, ну, своєю творчістю, своїм натхненням. Ми будемо знайомитися ближче, розкривати їх таланти. Від того відчуваємо велике задоволення. За кордоном знають про цю, про таку виставку? Нині вже точно знають. Точно так, знають. Ми будемо говорити з нашими колегами. В цьому році приїжджають керівники національних бібліотек Грузії та Молдови. Ми плануємо обговорити, от ми завтра зустрічаємося з ними, тобто події форуму розпочинаються трошки раніше, всі підготовчі зустрічі, і сподіваюся, їх зацікавить наша пропозиція, наша ідея розширити межі роботи інтелект-форуму української книги на Одещині, аби презентувати доробок україномовних авторів за кордоном в стінах національної бібліотеки, аби посилити, поглибити той обмін культурними здобутками між нашими країнами, особливо найближче прикордоння України, Одещини. Мені здається, це буде мати перспективу цікаву. І я сподіваюся, наші колеги підставлять своє плече, їх зацікавить ця пропозиція. Закордонні гості забирають українські книжки з собою? Так. Це нормальна практика для бібліотек – обмінюватися книжками. В минулому році, от ми казали про грузинів, за сприяння консула Грузії в Одесі відбулося підписання меморандуму про співпрацю з Національною парламентською бібліотекою Грузії. Ми обмінялися книжками. Наші грузинські колеги привезли чималу кількість книжок, майже близько 60 видань сучасних грузинських книг, якими користується наша грузиномовна спільнота Одещини. Вони ж доступні стають, і від того приємно. Ми поглиблюємо цю співпрацю. В цьому році три події на підтримку виконання умов цього меморандуму відбуваються. Ми організовуємо творчу зустріч з автором «Горізьких щоденників», директором бібліотеки Георгієм Кікеліце. Ми презентуємо виставку, присвячену Пантелеймону, я перепрошую через своє хвилювання, Павленко. Це художник, митець, перекладач, який загинув у молодому віці, 28-річним хлопець, який створив україномовний переклад «Вітязя в тигровій шкурі». І цей переклад є одним із найкращих україномовних перекладів. І цим ми, сподіваюся, ну, дієво зміцнюємо ці містки дружби на зразках кращої літератури наших народів. Тому я думаю, що і за таким зразком ми можемо розвивати і поглиблювати співпрацю з нашими партнерами за кордоном. А от людей якого віку, як правило, можна побачити на виставці, форумі? І це вдогонку до того питання, чи читає сьогодні молодь одеська? Я бачила всю Одесу. Я бачила літніх читачів, які ретельно відбирають книжку, яку вони придбають сьогодні. Вони знайомляться з авторами, вони прискіпливо обирають книжку. Я бачу молодь, я бачу матусь з дітьми у возиках. Це для мене, ну, у нас одна з найлюбленіших фотографій одного з минулих форумів. Ми бачили, то приїхали матусі. І вони гарно проводять час. Насправді, це можна і дозволити, і трошки подивитися не тільки нову літературу, а подивитися на реакцію своєї дитини, як вона реагує на велелюдні простори, як вона реагує на зустріч з книжкою. Мені здається, це найбільш цікаво в цій практиці. Не просто, ну, це не книжкова крамниця в такому розумінні, це простір такий ідей і нового досвіду. На мені, яку здається, кількість відвідувачів розраховуєте цього разу? Я сподіваюся, що відвідуваність не зменшиться. Минулому році ми проводили цей форум у травні. Ми, за нашими підрахунками організаторів, за тими анкетами, які ми отримали, близько 3-4-5 тисяч, ну, рік на рік не приходиться. Сподіваюся, в цьому році завдяки інформаційній підтримці наших партнерів, також Первого каналу городського, я сподіваюся, що кількість відвідувань буде більшою, що люди прийдуть, знайдуть можливість провести ці три дні для себе змістовно, цікаво, корисно і отримують задоволення. Ну, от тим, хто відвідував форум у попередні роки, відомо про проведення різноманітних конкурсів, зокрема конкурсу «Найкраща книга виставки форуму». Розкажіть нам, будь ласка, про основні положення і вимоги до цього конкурсу, в яких номінаціях обираються твори і що матимуть переможці. Основа конкурсу – це 9 номінацій, за якими розподіляється вподобання і журі, яке працює з цими виданнями. В цьому році на конкурс подано майже, я боюся помилитися, від 90 до 100 видань. Просто останнє, 14 травня, завершився прийом. Працює журі, в тому числі у віддаленому режимі. Ці видання представлені на сайті бібліотеки в окремому розділі. Всі
видання допущені до конкурсу в номінаційному списку, представлені, маємо можливість подивитися і скласти свою думку, своє враження. І видання отримують дипломи, відзнаки, і це видання різною мовою, видані в різних містах України. Ці дипломи засвідчують і зацікавленість не тільки членів журі. Ми розуміємо, що нам треба дивитися уважно на актуальність тематики і на, скажімо так, на попит читача. Ми розуміємо, наскільки важлива місія бібліотеки в тому, як рекомендувати таку книжку для прочитання. Є видання невеликого тиражу, але завдяки участі в тому конкурсі, якщо журі ухвалило таке рішення, ця книжка стає більш відомою. Сподіваюсь, цим ми допомагаємо скоротити той шлях від автора видавництва до читача. В українською книги є шанси на перемогу? Маєте на увазі, в принципі? Найкраща книга виставки форуму. До цьому конкурсі. Я не зовсім зрозуміла. В українського книговидання? Так, безумовно. Ви кажете, що різними мовами будуть різними представлені. Мовами, от я їх питаю, чи в української книги є шанси? Безумовно. Актуальність в Україні видається літератури багато. Багато і української мови, багато іншими мовами. У нас різномовні видання представлені. Але я не хочу розкривати всі карти. Оприлюднений цей список переможців і вручення дипломів відбудеться в третій день роботи виставки форуму. Ми підводимо підсумки в музеї книги Одеської національної наукової бібліотеки. І поки що ми чекаємо ще двох членів журі, які приїжджають завтра, і ми завершуємо роботу журі підписанням протоколу, тобто все серйозно. Все, ставимо крапку, залишається йти, дивитись та дізнаватись. Я вам дякую за цікаву розмову, ми бажаємо вам цікавого форуму і вдячного читача. Генеральний директор Одеської наукової, допомагайте мені, я от втратив титр. Ще національної. Національної бібліотеки. Ірина Бірюкова сьогодні була гостем нашої студії, ви дивились інтерв'ю дня. До зустрічі. Дякую. Вам дякую.